Гуманізм високе відродження, особливості культури відродження. Близько середини 14 століття в Італії виникла культура епохи відродження або Ренесансу, як її називали французи. Саме італійські майстри відродили мистецтво стародавньої Греції та Риму. Звідти і походить назва епохи. Нове мистецтво виникло на основі гуманізму, видатним майстрам Ренесансу була притаманна. Різнобічність їхніх обдарувань вони поєднували заняття живописом, архітектурою, філософією з вивченням точних наук. Творчість майстрів епохи відродження заклала підґрунтя європейської культури раннього нового часу. Відродження рух у літературі, науці та мистецтві другої половини 14 XVI століть, що був започаткований в Італії та ґрунтувався значною мірою на відновленні античних традицій. Гуманізм. Світське вольнодумство епохи відродження, ще протистояло духовному пануванню церкви в суспільстві. У широкому розумінні визнання цінності людини як особистості її права на вільний розвиток і реалізацію своїх можливостей. Найвищого розвитку культура відродження досягла за часів високого відродження кінець 15-го, перші десятиліття 16-го століть, золотого віку італійської культури, образотворчого мистецтва, філософії та науки. Це були часи титанів відродження, що закладали підвалини нового розуміння світу та місця людини в ньому. Під впливом італії, мистецтво відродження поширилося в країнах Північної Європи. Тут на становлення нової культури вирішальний вплив мала не антична спадщина, а християнство. Доба відродження започаткувала суттєві зрушення у світогляді людей, їх релігійних і політичних переконаннях. Розпочалося формування нового типу людини, яка була більше духовно розкріпаченою і впевненою в собі, ніж раніше. Нові ідеї торували собі шлях у боротьбі з офіційним релігійним вченням, готуючи переворот у світогляді людей, що відбувся в роки реформації. Одним із найвідоміших теоретиків політичної думки 16 століття став гуманіст Ніколо Макіавелі. Суперечки навколо поглядів мислителя не припиняються із часу появи його творів. Одні вважають Макіавелі безпринципним негідником, інші твердим реалістом, який наважився зобразити світ таким, яким він був насправді. Упродовж усього життя Макіавелі Італія була роздерта на десятки дрібних князівств і приваплювала цим володарів сусідніх держав. Постійні внутрішні чвари, напади чужеземних військ підштовхували італійців до роздумів над тим, яким має бути правитель, здатний об'єднати Італію і міцною рукою навести лад Україні. Над цим питанням замислювався і Макіавелі. І з цього приводу він написав декілька книг, серед яких найвідомішою є трактат Володар, присвячений правителю Флоренції Лоренцо Медичі. Сумління може лише заважати правителеві в його діяльності. Головна думка твору полягає в тому, що коли правитель хоче досягти успіху, він має відкинути моральні принципи та діяти силою і хитрістю. Макіавеллі одним із перших запропонував ідею, що держава створюється не Богом, а людьми, оскільки інтереси людей є різними і дуже часто навіть протилежними. Талант правителя полягає у здатності розуміти потреби суспільства і враховувати людську психологію. У своєму творі мислитель радив правителю піклуватися про підтримку народу, оскільки в разі небезпеки в нього не буде прихильників. Він розумів і те, що для збереження своєї влади правитель іноді має бути рішучим і безжальним. Тому Макіавелі радив тому, хто захопив владу у державі, одразу вдатися до жорстоких заходів, а згодом зменшувати кількість насильства. І тоді народ заспокоїться. Католицька церква рішуче засудила цей твір як несумісний із християнською етикою. Хоча флорентійський мислитель лише першим висловив те, що було політичною дійсністю його часів. Майбутній великий художник Леонардо да Вінче народився у Флоренції. У 14-річному віці він почав навчатися живопису, проте на цьому не зупинився. Упродовж усього життя наполегливо вивчав різні науки. Мабуть, немає галузі людських знань, якою б не цікавився Леонардо. Він займався математикою, анатомією, різними галузями техніки, будував літальні апарати і підводні човни. У його записах можна знайти описи гелікоптера, парашута, автомобіля, телефона. Леонардо, живописець, працював дуже повільно, постійно шукаючи чогось нового, експериментуючи. Живопис був для нього засобом пізнання світу. Він вдивлявся в обличчя людей, прагнучи зрозуміти їхній внутрішній світ і перенести на свої картини. У період розквіту свого таланту Леонардо створив фреску на біблійну тему Таємна вечеря. У її основі лежить євангельський сюжет про те, як під час вечері перед стратою Христос сказав учням, що один із них зрадить його. Майстер зумів досить реалістично передати вирази облич учнів Христа, сповнені обурення і здивування і охоплене жахом обличчя Юди. Одним із найвідоміших творів Леонарда став портрет Моне Лізи, дружини купця Дель Джокондо. Цей твір вважають першим у західноєвропейському живописі психологічним портретом. Живописець зумів зосередити увагу глядача не на зовнішній привабливості Моне Лізи. А на її внутрішньому світі. Якщо Леонардо мав дачу мислителя, то Микеланджело Буонаротті був вічним бунтівником. Він постійно боровся проти заздрощів, нерозуміння, навіть проти самого себе і довів, що людина може здійснити неможливе протягом свого короткого життя. Мікеланджело зробив головним персонажем своїх творів людину. Жодний пейзаж не цікавив майстра, тільки зображення прекрасного людського тіла. У своєму величному мармуровому Давиді він, усупереч біблійному міфу, зобразив не хлопчика, а розквітлого юнака, сповненого титанічної сили. Ця статуя стала водночас і символом повернення античної краси до мистецтва і ідеалом нової людини. Непохитної волі та могутності. Працюючи над розписом плафона Секстинської капели протягом 1508-1512 років, Мікеланджело самостійно розписав 600 квадратних метрів стелі на висоті 18 метрів сюжетами з біблійних міфів. Проте його композиції далекі від традиційного релігійного змісту. Вони звеличують людську велич та красу. Такі ж силу і натхнення вклав він у виконання мармурової статуї Моєсея для надгробка папи Юлія II. У трактуванні Микеланджела Моєсей – це могутній вождь, якого в ті часи так не вистачало роздробленій Італії. Мікеланджело був найбільш незалежним серед усіх митців італійського відродження. На прохання папи римського зробити його величезну статую, скульптор відповів у листі. Про те, що робити або не робити, дозвольте вирішувати тому, хто до цього причетний. Микеланджело підніс мистецтво скульптури на новий рівень. Одного разу, розглядаючи античну статую, він сказав, що її автор знав більше, ніж сама природа. Ці слова можна віднести і до самого Мікеланджело. Рафаеля Санті називали світлим генієм італійського відродження, який спромігся поєднати дух античності з духом християнства. За своє коротке життя Рафаель зумів зробити дуже багато. Декілька років він керував будівництвом собору святого Петра в Римі, укрив фресками стіни багатьох залів Папського палацу у Ватикані, створив чудові портрети своїх сучасників. У його роботах відтворено найтонші відтінки людських почуттів, духовну та фізичну красу персонажів. Новий ідеал людини він утверджував насамперед у портретах і численних зображеннях Мадон. Вершинною творчості Рафаеля вважають створену в 1513 році секстинську мадону. Цікавою є композиція картини, розкривається завіса, і ми бачимо жінку, яка тримає перед собою дитину. Жінка водночас і віддає свою дитину, і хоче утримати її. У її погляді сум, тривога за долю дитини, яку вона жертвує в ім'я спасіння людства. Перед нами не просто Мадонна, а жінка, матір, що страждає, як і кожна людина. Головна ідея творчості Рафаеля створення узагальненого образу ідеальної людини. Тиціан Вечеліо був найвідомішим італійським художником Венеціанської школи. Багато уваги він приділяв біблійним сюжетом і Магдалена, покладання в труну. Образи Тиціана, сповнені внутрішнього спокою, краси, випромінюють внутрішнє світло. На перевершених висот досяг майстер у мистецтві портрета. Йому вдавалося відтворювати різні іноді суперечливі риси характеру героїв. Велич, скупість, підозрілість, лицемірство, хитрість тощо. Художник відкривав у своїх героях те, що вони намагалися приховати, і знаходив неповторні, ледь помітні засоби, щоб це передати. Його портретам завжди була притамана цікава особливість, домінуючи кольор, що повторювався у відтінках, найвідоміші серед портретів Тетяна і Політо медичі Карл V. Північне відродження. Північним відродженням називають культуру Ренесансу, яка поширювалась у 15-16 століттях в країнах, розташованих на північ від Італії, у Німеччині, Нідерландах, Франції та Англії. Культура відродження в них була менш поширена, ніж в Італії, проте і тут були творці світового рівня. Північне відродження, на відміну від італійського, натхнення черпало не лише в античності, а також у готиці, на працях середньовічних богословів. У мистецтві північного відродження провідна роль належала живопису. Уже в другій половині 15 століття досягає розквіту мистецтва Нідерландів, а кінець п'ятнадцятого, перша половина шістнадцятого це золота доба німецького живопису. Серед кращих майстрів варто назвати імена Лукаса Кранаха Старшого, автора відомого портрета Лютера та Ганса Гольбейна Молодшого, який був придворним майстром англійських королів і досяг вершин майстерності у створенні портретів. Видатними творами північного відродження є картини Пітера Брейгеля Старшого. На них красиве існує поряд із потворним, радість із трагедією. Його картини відбивають реалії своєї епохи, їхні назви говорять самі за себе: Тріумф смерті, танець під шибеницею, сліпі каліки. Своїми творами він, як і інші майстри північного відродження, намагався показати зворотний бік тогочасного життя, невпевненість у майбутньому, страх перед зміною, звичного способу життя. Центральне місце в німецькому мистецтві 16 століття посідає Альбрехт Дюрер. У його творчості відображено драматичні події історії Німеччини того часу. Дюрер вирізнявся характерною для майстрів відродження різноманітністю вподобань. Він цікавився анатомією, математикою, інженерною справою, живописом і виготовленням гравюр. Дюрер написав багато портретів відомих сучасників, що жили і діяли в ті буремні роки в Німеччині. Особливої майстерності він досяг у мистецтві гравюри, створивши понад 200 картин. Використовуючи відомі біблійні сюжети, художник вкладав у них новий зміст. Відомою є серія його гравюр Апокаліпсіс, де під виглядом стародавнього Вавилона, що накликав на себе Божу кару, художник зобразив папський Рим. Дюрер прихильно ставився до реформації, що розгорнулася в Німеччині, підтримував вимоги повстанців у селянській війні. Видатним представником північного відродження був вчений гуманіст Еразм Ротердамський. Після завершення в 1499 році навчання на теологічному факультеті Паризького університету він посів провідне місце в європейському науковому світі як видатний філолог, письменник і мислитель. У творах Еразма Ротердамського викладені основи його гуманістичного вчення. Зокрема, він розглядав християнство як вищий етап морального розвитку людства, підготовлений попереднім періодом розвитку античної культури і науки. Саме античність, на його думку, визначила важливе значення людяності та людської гідності у загальному процесі морального самовдосконалення. У своїх сатирах похвала глупості, розмови запросто. Єразм Ротендамський викривав формалізм, догматизм і відсутність будь-якої розумної основи глупоту в усіх сферах життя політичній, церковній, культурній. Найбільш різко він критикував церковних богословів, вчення мислителя сприяло поширенню у Європі реформаційних ідей, хоча він сам був рішучим противником реформації. Уривок із похвали глупоті еразма Ротердамського, а верховні первосвященники, що займають місце самого Христа, якби вони у свою чергу також спробували наслідувати його життя, тобто його бідність, його працю, його вчення, його страждання, його презирство до життя, а також замислилися про значення свого титулу папи, тобто Отця і Святішого. То скажіть, що було б сумнішим за становище папи? І хто б став ціною свого добробуту боротися за це місце? Хто купивши його, став би відстоювати його мечем, отрутою і будь-яким насильством? Скільки переваг втратив би Папський престол, якби сюди дісталася мудрість, щоб сталося з усіма цими багатствами, з усіма цими перемогами, з усіма цими надіями, дозволами та порушеннями, церковних заборон, поборами, індульгенціями, кіньми, мулами, охоронцями? Щоб відбулося, кажу я, з усіма цими принадами. Висновки видатні майстри італійського високого відродження своєю творчістю сприяли поширенню в європейському суспільстві нових ідеалів, нових поглядів на людину та її місце навколишньому світі для північного відродження було притаманне звернення до проблем, що хвилювали тогочасну людину, умов її повсякденного життя, непевності в сьогоденні.